сьогодні дощик, то бризне, то не бризне. І ось тільки що бризнув дощик. І подивіться, яка гарна радуга. Така гарнюнька. Якщо можна так сказати, то гарнюнька в нас така радуга. Веселка. Наша гарна веселка. Дивіться, яка красивуща. Які кольори? І киця там бігає. І там киця сіренька побігла. Ой, красива ж, яка радуга. Пройшов дощик. І он з того боку вже трошки не стає її. А з цього дивіться, яка красавиця. А ну, якщо я пройду туди. Бачите? От вам і природа. Хтось мені в коментарях написав, що мені попадається часто веселка. Але ж дивіться, тут уже не стає її, бачите, веселки. Але там ще є. Вернусь назад. Ось. Вчора, позавчора була, то була. І ось сьогодні, подивіться, яка. Гарна веселка. Красота яка. Це ж надо чудо природи. Ой, дощ іде, іде, іде. Як же ж він уже нам не потрібний. Городи ще не убрані до кінця. А ну, бачите, як. Да, курочки ходять. Десь вилізли, а назад зайти не знають як. Треба піти відкрити ворота. Все, не стає вже. Бачите, аж там далеко-далеко, чуть-чуть осталося. Ви чого мене не впізнали, да? Що ж таке? Не впізнали мене, розгавкались. Там воно, бачите, темне-темне таке небо. А тут сонечко таке світить. Ось сонечко прямо очі забиває. І тепле, не холодне сонечко. А небо вже яке гарнюще. Така краса. А в мене робота. Впало кошеня в димоход. Прийшлося чоловікові його витягнути із. Відкрили сажотруску. Тепер треба буде замазувати ту сажотруску. Достали кошенятко. І воно, дочка, прийшла, воду гріє. Зараз будемо купати його. Те кошенятко будемо купати. Каже, мам, знімеш, як ми купаємо? А воно ж таке бідненьке. Таке чорне-чорне, саме воно сиве. А таке чорнюще зараз, що його не можна брати. Це сама сажа. Бідненьке. І хорошо, що ми не затопили, що почули, що воно там вошколупиться. Якби затопили, ото б біда була б. Горіхи ось
падають, собираємо. Чорнобривці цвітуть, цвітуть. От уже ж красотка. Така краса. Ну що, буду йти. Буду йти. Попробую зняти, як Сніжана миє кошенятку. Але до нього торкнуться. Воно комочок сажі. Отак-то. Ось кошенятко сьогодні витягли його з димохода. Упало в димоход. Воно на колір у нас попільнасте, але зараз воно чорне. І хочемо ми його покупати. Бідненький такий. Упало до нас димоход. Помаленький. Кошеняточко ж манюсіньке таке. Ой, боїться. Але вода, дивіться, чорна зразу робиться. Ну як же його не боїться? Звісно, чуємо вночі, що десь на горіщі кошенятко плаче. Полізли на горіще, з фонариком немає. Прийдемо у хату, а воно десь, ну, плаче. Шукали, шукали. На силу ми сообразили, що воно упало. Диви, вимивається. Вимивається, вимивається. Воно, подивіться, вода-то чорна. Зараз ми його в одній воді покупаємо, сполоснемо. Не знаю, скільки раз. Бідненьке, маленьке, ну все воно у цьому. Голосі якесь таке. Худесеньке. Ой, ой, о, ти зараз будеш уся чорні руки. Ну, а що зробити? Ну, треба ж його вимити. Треба вимити. Як же ж його в хату пускати, якщо воно давай, таке чорне? Витирай пику. Та не треба об себе. Ну, здрасте, ну йому ж неприємно. Ну, неприємно. Ох, манюсь. О, Боже, воно, похоже, нам тут тепер стало кішку голову ісу. Так намочили. І ось так ми його... Боже, яке худеньке ти. А я так мухнати, і не видно, що воно... Так, да, так, пушисте. Давай, мабуть, витримо його. Та ні, його ще ми. Ще треба. Йому головочку там. Та жалко, що воно лізе, боїться. Нічого. Не за сильно. Отак. Ну, помаленьку все одно вимивай, бо подивися, воно ж сама сажа. І оце так, отак ми його... В общем, зараз ми його покупаємо, пополощимо, витримо, посушимо його тепленьким. Куди? У нього вусі повно сажі. Звісно, ну впало через димар, упало димоход. Тихо, зараз, Манюня, зараз. І чоловік відкрив сажотруску, і ми його витягли звідти. Але тихо. Зразу не зрозуміли, воно ж таке світленьке. А вуха які великі в нього кози. Це буде да. Хороша кішечка, буде, значить, мишок ловить. Дивіться, це кішечка така. Диві, яке воно. Все, давай його витримо, бо йому вже не це, потім лучше ще раз його. Ось так ми його купаємо, бачите? Ось покажу вам котика, якого ми спасли. Це кішечка, манюсінька кішечка. Така вона маленька-маленька. У нас, бачите, мамруцєдяк. Оце ми її спасли. Якби ми її не почули, що вона там вовтузиться в грубі, ми б запалили там дрова. І вона б могла згоріти. А так, слава Богу, осталася жива. Нам на радість. Ми її купали, вона така вода була чорна. А зараз дивіться, яка вона. Ось така вона хорошенька. Тільки маленька, худесенька така. Так погано їсть щось. Я їй і колбаски, і м'ясце. Ось така в нас кішечка. Да? Мишка така. Ось так. Да. Ось так, каже, надо дивитися за своїми животними. Випустили її погуляти. А вона полізла по димарю і впала. Димар. І вийшло, що впала у грубу. Манюсінька так. А мурчить так, любить вона мурчати. Отака є. Красота наша. Ось так. Треба любити таких маленьких котиків. Ми й любимо. І собачок, і котиків. Ось так.
Якби дав Бог, щоб все було добре в нас тільки.